Представники угорського уряду забезпечили закарпатських пацієнтів з термінальною стадією хронічної ниркової недостатності ліками. Медикаменти, які протягом тривалого часу так і не забезпечили у Міністерстві охорони здоров'я України, угорські партнери вже доставили до обласної лікарні. Дана ситуація нам дає можливість забезпечити цими розхідними матеріалами пацієнтів до кінця першого кварталу. Також ми отримали перерозподіл з Міністерством охорони здоров'я із Луганської області. І таким чином ми на даний час цю критичну ситуацію зняли. Продовжуємо торги. Нагадаємо, кошти для медпрепаратів, які виробляє єдина в світі компанія зі Швейцарії Backstreet AG, є. Однак антимонопольний комітет постійно блокує тендерну процедуру. Тож через проблеми із закупівлею медпрепаратів 18 хворих закарпатців, котрі потребують щоденних процедур, опинилися під загрозою. Один через ускладнення хвороби кілька тижнів тому помер. Ми тепер говоримо про перитональний діаліз. Значить, перитональний діаліз – то замісна ниркова терапія, до якої можуть привести декілька хвороб. Це насамперед цукровий діабет, це гіпертонічна хвороба. Контингент хворих, які знаходяться на перитональному діалізі, вони досить важчі навіть від тих хворих, які знаходяться на гемодіалізі. На добу ми використовуємо 4 пачки, ну, то в упаковка, да? 4 упаковки цього діалізного концентрату, діалізного розчину. Для потреб важкохворих закарпатців угорці виділили 400 тисяч гривень. У загальному ліків, які закупили, вистачить приблизно до кінця кварталу. Пані Андріана знає про ситуацію. Жінка вже 9 років на гемодіалізі. Каже, не уявляє, що б робила, якби не було ліків. До діалізу задишка є, ну, як вам повісти, після діалізу теж свої є мінуси, бо апарат викачує дуже слабкість. Треба одлежатися, щоб то все. Тиски погано падуть після діалізу, ну, мало чуточку пруді, там годинка-дві, воно лучше стає. А поки угорці допомогли виграти трохи часу, в обласній лікарні наразі намагаються вирішити проблемне питання, зокрема продовжують торги, хоча знову ж таки отримали чергову скаргу.